Олександру Микицею лише 14 років, і він уже став найкращим таеквондистом у складі збірної України на міжнародних змаганнях, які недавно відбулися в Польщі. Там Сашко успішно провів 8 боїв у двох видах спарингів і виборов золоту медаль. Суперники були важкі, тому що це ніби були з різних країн, і я не знав, ніби які це суперники. Змагання мені сподобалось, тільки трошки було ніби довго затримання змагання. Ну, суддівство було на високому рівні. Остап таеквондо займається лише 2,5 роки, і ці змагання стали для нього першими такого рівня. Розповідає, займатися цим видом єдиноборств вирішив сам. На змаганнях в Польщі в його категорії було 45 людей. Сам він провів 6 боїв. Результат – бронза. Я перші 4 рази виграв, 1 програв. І один потім виграв, це було за 3-е місце. Суперники були не сильні. Мені сподобалось, що змагання були великі і об'ємні. Всього на міжнародних змаганнях було 450 учасників з різних країн світу. Збірну України представляли спортсмени з Івано-Франківської, Київської та Дніпропетровської областей. Всього 30 спортсменів, 11 з них – з Прикарпаття. Вони показали досить різний рівень, виступали на цих змаганнях, тому що зараз поляки мають свої закони, ввели по виступу. Із 10 років тільки допускають дітей. Значить, виступали у нас спортсмени від такого віку, і навіть були ветерани 36 і більше років. І досить достойно виступили. Наступним серйозним змаганням для прикарпатських спортсменів стане всеукраїнський турнір «Кубок воїна». Готуються вони і до великого міжнародного турніру, що відбудеться в Івано-Франківську восени. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».